У фанатів уже майже класичного творіння Стівена Спілберга «Парк юрського періоду» з'явився черговий привід для святкування. Четверта частина культового фільму, доля якого упродовж багатьох років була невизначеною, днями обзавелась офіційно затвердженими назвою і датою релізу. Представники студії Universal Pictures, яка взяла на себе розробку багатообіцяючого проєкту, оголосили, що називатиметься він «Світ юрського періоду». На великі екрани пригодницька картина потрапить 12 червня 2015 року. У такому випадку, за увагу глядачів, новій стрічці доведеться змагатись із такими кіногігантами, як «Месники. Ера Альтрона» і сиквел цьогорічного хіта «Людина зі сталі», уже не кажучи про сьомий епізод «Невмирущих зоряних війн». Щодо четвертого парку юрського періоду, то ідею його створення продюсери виношували більше 11 років. Спочатку планувалось розпочати роботу над фільмом у червні 2013-го. Проте цю дату перенесли на пізніший термін, аби дати творцям стрічки більше часу на доопрацювання усіх деталей. Режисер Колін Треварроу зніматиме картину у 3D-форматі за сценарієм, який він переписав разом із Дереком Коннеллі. Деталі сюжету не розголошуються, хоча режисер підтвердив, що у стрічці з'явиться новий динозавр. Стівен Спілберг, який зняв два перших фільми, цього разу виступить у якості виконавчого продюсера. Нагадаємо, остання частина науково-фантастичної трилогії побачила світ у 2001 році. Її результат у прокаті – більше 300,5 мільйонів доларів. Четвертий фільм «Пірати Карибського моря» може похвалитись набагато більшими касовими зборами, які перетнули позначку у мільярд доларів. Яке майбутнє, уготоване наступній частині, стане відомо за кілька років, причому пізніше, ніж планувалось. Річ у тому, що дата релізу пригодницької стрічки під назвою «Пірати Карибського моря. Мерці не розповідають казок» була перенесена на рік пізніше. Тепер вона з'явиться у міжнародному прокаті улітку 2016-го. Незмінний продюсер фантастичної франшизи Джері Брукхаймер причиною такого рішення називає проблеми зі сценарієм. Адже знайти класний сценарій було завжди важко. Отже, зараз творці нових піратів чекають на остаточне затвердження сценарію і бюджету картини. Тим паче, що на звичний перебіг подій вплинув провал іншого творіння студії Дісней – екшена «Самотній рейнджер». Що ж, як кажуть, опікшись на молоці, дутимеш і на воду.